Друзі, ми в селі. Давідко з Андрюхою. Он, дивіться, на озері Либеді плавають, бачите? І клас! Зараз, може, поближче підійдемо, може, вийде. Красавчики. Супер. Сімейка ціла. Ой, супер, які вони гарні. І хлопці мої дивляться. Я жалую крокой. Так, сюда входить. Пойдем, обойдем по дороге, Давид. Пойдем. Красавчики. Один он щось ловить. Крилушки, бачите, як раз ставив. Ой, красавчик який. Пішла. Парочка. Мабуть. Ой, клас, летять, гляньте ще. Зараз будуть на воду сідати. Ні, далі полетіли. Лебеді. Ой, клас який. Ще й курличать. Зараз вони завернуть. Сядуть.
пилить содрать. Съедать водичку. Ой, супер. Боже, які вони гарні. І ці двоє парочка. Блін, які вони обалдіння.